З градів та важкої артилерії вночі окупанти гатили по Нікопольському району. Ворожі снаряди прилетіли по житловим кварталам самого Нікополя. Людей, на щастя, не зачепило. Проте є серйозні пошкодження цивільної інфраструктури та комунікацій. Були обстріли прибережної території міста Нікополя. Пошкоджено 5 житлових будинків. Була пожежа, її ліквідували. На щастя, постраждалих немає. Ми продовжуємо роботу з усунення наслідків обстрілів. Атакували і Марганецьку громаду. Під прицілом ворога опинилися приватні будинки. Дивом обійшлося без постраждалих. Від ворожих атак понівечені склади та 2 вантажівки одного з місцевих заводів. Також пошкоджено 1 житловий будинок. А напередодні увечері в Криворізькому районі росіяни вбили 9-річного хлопчика і травмували 10 людей. Окупанти з артилерії обстріляли Зеленодольську громаду. Там пошкоджені багатоповерхівки та громадська інфраструктура. Ніч, на диво, пройшла спокійно. Жоден населений пункт нашого району обстріляний не був. Всі живі, здорові, ніхто не постраждав. На прикордонних територіях, які межують з Херсонською та Миколаївською областях, там ситуація повністю контролюється Збройними силами України. А зранку в районі Кривого Рогу сили ППО збили рашистську ракету. В інших громадах Дніпропетровщини ситуація стабільна та контрольована. Ворога на нашій території немає. Софія Куценко, Дмитро В'єтров. Новини 11 каналу.